Новонародженому Кирилу було всього 2 дні, коли окупанти завдали удару по лікарні, де він перебував разом із матір'ю. Хлопчик загинув. У 2-й ночі росіяни влучили у пологове відділення Вільнянської багатопрофільної лікарні, повідомила голова Вільнянської громади Наталія Мусієнко. Роділя зараз відправили її додому, вона в такому шоковому стані, а дитину відправили на судмедекспертизу. Ще одне те, що лікар, гінеколог, який працював вночі, чергував, він був, доставали його з-під завалів. Лікар-гінеколог Андрій Андрійович, який цієї ночі дістав травму, пропрацював у Вільнянській лікарні 15 років, розповів директор закладу Олег Іващенко. Ми його відправили реанімаційним автомобілем в супроводженні бригади реанімаційної в обласну клінічну лікарню. Він в сознанні був, адекватний зовсім, ну, контузія і опіки. На момент влучання ворожого снаряду в лікарні перебувало 47 пацієнтів. Наразі залишаються 6. 3 пацієнти кисневозалежні та 3 після операцій, зазначив Олег Іващенко. Приводимо до порядку оцю всю розруху. І будемо працювати на тих ліжках, які ми зберегли. Ліве крило, воно отоплюється. А це порядка 9 палат, ну, множте на 3-4 чоловіка. Це достатня нагрузка на один пост. На місці влучання працюють рятувальники. Триває розбір завалів. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.